Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація стосовно чергових обшуків Служби безпеки в ArcelorMittal Кривий Ріг із звинуваченнях в ухиленні від сплати податків на суму понад 4,4 мільярди гривень. Компанія категорично відкидає необґрунтовані звинувачення і готова пояснити історію цього питання. Шевченківський районний суд міста Київ своїм рішенням надав дозвіл Службі безпеки на проведення обшуку в ArcelorMittal Кривий Ріг, який відбувся 15 жовтня. Представники головного слідчого управління СБУ вилучили оригінал рішення Державної податкової служби України про результати розгляду скарги нашого підприємства. Це рішення було винесено Державною податковою службою за результатами нашого адміністративного скарження до нарахувань після планової перевірки. Це рішення було складено в одному примірнику, оригінал якого знаходився на підприємстві, і його вилучення необхідне для здійснення слідчих дій. З цієї ухвали ми змогли дізнатися, у вчиненні яких саме злочинів звинувачується наша компанія. Зокрема, в ухвалі суду зазначено, що кримінальне провадження відкрито за фактом вчинення ряду правопорушень. Їх умовно можна поділити на декілька груп – корупційні зловживання владою, злочини у сфері господарської діяльності, ухилення від сплати податків, відмивання майна, злочини проти громадської безпеки, фінансування тероризму. Також привертає до себе увагу такий цікавий факт. Згідно з положенням Кримінального процесуального кодексу України, усі перераховані корупційні статті належать до підслідності Національного антикорупційного бюро України. Злочини ж у сфері господарської діяльності повинні розслідуватись Державною фіскальною службою України. З усіх інкримінованих кримінальних порушень лише одне відноситься до підслідності Служби безпеки України – фінансування тероризму. Постає питання, чи не можна припустити, що такий барвистий букет кримінальних статей з'явився виключно для того, щоб розслідуванням справи здійснювала саме СБУ, яке не мало б такого законного права за інших умов. Повернемось коротко у минулий рік. Коли Офіс великих платників податків проводив перевірку підприємства щодо дотримання податкового, валютного та іншого законодавства за період 2014-2019 років, перевірка стосувалась питань нарахування та сплати податку на прибуток, податку на додану вартість, акцизного податку, рентної плати за користування надрами, плати за землю. За результатами перевірки, контролюючий орган збільшив податкові зобов'язання ArcelorMittal Кривий Ріг, застосувавши штрафні санкції у обсязі 7,9 мільярдів гривень. Такі висновки ґрунтуються на нібито неправильному застосуванні об'єкта оподаткування рентною платою. Від зазначення об'єкту залежить і база нарахування податкового зобов'язання. Підприємство визначає в якості об'єкта залізну руду, тоді як податківці переконані, що об'єктом має бути залізнорудний концентрат. Окрім того, податковий орган вважає протиправним перерахунок податкових зобов'язань і сплати за землю після визнання нечинним рішення Криворізької міської ради від 2017 року, а також вважає протиправним застосування понижувального коефіцієнту згідно з рішенням міської ради від 2015 року, застосування невірної ставки орендної плати. Однак ми переконані, що зроблені в акті перевірки висновки не відповідають вимогам податкового законодавства та актуальним правовим позиціям Верховного суду. Передбачена законодавством процедура проведення податкових перевірок забезпечує платнику податку право надання заперечень до акту перевірки. Компанія скористалась цим правом, а у подальшому також оскаржила отримані рішення у Державну податкову службу України. До скарги підприємство додало ряд документів, зокрема експертні висновки, первинну документацію, судові рішення. В результаті неупередженого розгляду поданої скарги у порядку, встановленому чинним законодавством України, донараховані зобов'язання для підприємства зменшились вдвічі – до 3,5 мільярдів гривень. Після завершення процедури адміністративного оскарження підприємство звернулось до Окружного адміністративного суду міста Київ. Наш намір – оскаржити до нарахування у розмірі 3,5 мільярдів гривень, які ми також вважаємо безпідставними та незаконними. Право судового оскарження рішень, з якими платник податків не погоджується, гарантовано Конституцією України, Податковим кодексом і Кодексом адміністративного судочинства України. На підтвердження власної позиції підприємство наводить ряд аргументів та демонструє докази, які переконливо спростовують позицію Офісу великих платників податків. Через виявлення додаткових доказів протиправності податкових повідомлень рішень, у жовтні компанія подала ще один позов до Окружного адміністративного суду міста Київ. Він пов'язаний з грубими процедурними помилками з боку інспекторів під час перевірки, що, на нашу думку, призводить до визнання недійсності акту перевірки та неправомірності виписаних на його підставі податкових рішень. Слухання по обом справам тривають та призначені на листопад 2020 року.
Суди різних інстанцій у своїх рішеннях неодноразово вказували, що об'єктом оподаткування є саме мінеральна сировина – руда, а не кінцевий продукт виробництва – концентрат та агломерат, який неможливо віднести до мінеральної сировини та визначити як об'єкт оподаткування. Відповідні рішення були винесені на користь основних промислових підприємств Кривого Рогу. Жодної унікальності в методиці розрахунку рентної плати для ArcelorMittal Кривий Ріг немає. У своїй діяльності підприємство керується виключно нормами Податкового кодексу України. На підтвердження своєї позиції ArcelorMittal Кривий Ріг отримав висновки міжнародних аудиторських та юридичних компаній. Загалом у 2015-2019 роках підприємство сплатило до бюджетів усіх рівнів понад 40 мільярдів гривень податків і зборів, у тому числі 1,8 мільярдів гривень рентної плати за видобуток залізної руди і 2,1 мільярда гривень податок за землю. Платник податку не може бути покараним за те, що податкова скасувала частину власних донарахувань. Така поведінка державних органів суперечить фундаментальним принципам права та є черговим сигналом про погіршення інвестиційного клімату в Україні. Компанія ArcelorMittal глибоко стурбована інкримінуванням такої гучної статті, як фінансування тероризму. Створення терористичних угрупувань або фінансування окремого терориста можливо лише з прямим умислом, з усвідомленням злочинності своїх дій та їх наслідків. Це точно суперечить планам найбільшого інвестора в цій країні та законослухняного міжнародного бізнесу. Разом з іншими звинуваченими, зазначеними в ухвалі Шевченківського суду, це створює загрозу значних репутаційних ризиків для компанії. Безперечно, ми готові до серйозного захисту своєї ділової репутації. Необґрунтовані звинувачення щодо можливого зниження сум сплачених податків викликають у нас суттєве занепокоєння та свідчать про тиск на іноземного інвестора, що явно не сприяє покращенню інвестиційної привабливості України. Дуже сподіваємось на увагу влади до ситуації, що склалась, та віримо у верховенство права у державі, де компанія ArcelorMittal успішно працює вже 15 років.